Ми знімали досить багато відео про овець. Та осенівка – це останній етап у році, який передбачає запліднення овець. Пильнувати отару беруться вівчарі, виконуючи цю роботу за певну оплату. Це досить непоганий бізнес. В середньому догляд кожної вівці з розрахунку за одну добу вартує в межах від 5 до 7 гривень. Таким чином, загальний заробіток за весь період напряму залежить від кількості овець в отарі та від того, скільки часу триватиме осенівка. До слова, зазвичай вона завершується 8 листопада, а орієнтуватися в кількості днів вівчарам допомагають спеціальні зарубки на патичку, які вони роблять щодня ножем. Юра пообіцяв пізніше пригостити нас сиром, доки не подоїть вівці, а поки сказав спостерігати за процесом. Вважається, що доглядати овець в осенівку значно легше, аніж влітку. Проте ця робота теж вимагає відповідального ставлення до себе. Адже від того, наскільки добре вівця відбуде осенівку, залежать наступного літа її надої та рентабельність утримання. Надзвичайно важливими факторами є дотримання своєрідного розпорядку для тварин. На пасовищі вони мають бути уже о 8 ранку та перебувати там до заходу сонця. Та Бог дайте сірий вовче п'ятничка побила, та кузє відні овечку, що перетводила, та кузє відні овечку, що перетводила, що і спровала на стаю ботеї водила. Ой, вівчаю і золотаю, дай ми урди їсти, я тебе буду і помагати за вівцями лізти. Ой, вівчарю і золотарю, і дай жінте кіпети, я тебе буду і помагати вівці сопотети. Але і шовем з лопушенки вівці завертати, бо там можі з-поза хати каменем дістати. Є добрий вівчинети з новичками бути, та бучок ти розвиває, та й зузульку чути. Це зарубки, я собі зарубую, ви мені це не навкіминало. Уже один день, я собі кожен день зарубую зарубку. Це так уже... як календар? Так. От вже оце 11, нині яка зарубав 11 зарубку, то вже 11 день вівчин. Тут вівці овечета і самі голубеші, а за ними вівчарики і самі докулеші. Та йдуть вівці овечета і самі ті біленькі, а за ними вівчарики і самі молоденькі. Була їсти, розповідаєш ліскати, коло білим. Перхат. Тут так для мами чорними. Thank you.
Vjeruj, tata, i kajbe ne vjelo me. Kar ju se ljuti. Господи, поможи. А ось і обіцяний сир. Ми надзвичайно вдячні Юрію та його сім'ї за таку гарну гостинність. Звати мене Юра. Я розібрав трохи овець людських на осенівку. Скажи, що таке осенівка? Осенівка це то, коли восени після, коли вже вівці зіходять з полонен, їх вже пасуть у долині. Не, ну, в полоненах, а в долині, в низовині. І коло них є барани. Це для того, аби вівці були нагідь ягнятами. Ти затрудняється овець. Ага, та ще вівці можуть молока трохи восени давати. А тут є в мене 60 овець. 25 моїх овець є. Я ще займаю вівчарством, але небагато, десь коло 4-5 років вже. У мене було колись по 8 овець, по 10. Ну а тепер цього року не було, 25. Бо може вони підуть у полонину. Та й буде може й 30. Бо так воно мені все любить, чи вівці. Що за неї мені любить? Твій тато вівчарив? Ні, ніхто. З твого роду ніхто не вчарив? Ні, ніхто не вчарив з мого роду, лиш мене щось так потягло на вівці. Дуже любиш овець. Так. Трохи спершу було тяжко, але вже Бог поміг, що все вже
11-й день тепер. А трошки було тяжко. Одразу собі зарубки зарубав. А до 11 здарів. Ну то за чужі платять, але то не я дуже. Ну, ціна, людей не можеш так дуже здарити. А яка, наприклад, вартість однієї вівці за день на Осинівці? Около 6 гривень. 6 гривень? Около 6-7-5 гривень. Від 5 до 7. І скільки ти в день заробляєш приблизно? А так порахувати, то копійки. 200 гривень, около 200 гривень в день. Ну так що на Осинівку в середньому випасається від 2 тижнів до 5. Около від 2 до 5 тижнів. Як у нас кажуть, від розлучення до Дмитрія, від Чесного Хреста до Дмитрія, до 8 листопада. Тільки можеш заробити це? Ну так, що мені тако рахувати, ну то коли около 6-7 тисяч, більше ні. Але до Осинівки потрібно мати баранів, для такої отари около 2-3 баранів, би всі вівці навіть були. Це мають бути твої барани? Так, так. Може від людей, але переважно би мої були. А порода, а цих порода є різна. А я переважно карпатська ребреста. Карпатські мироносні. А в нас кажуть карпатська ребреста. Реберчаста, чи інакше. Тут є різні овець. Білих, букулаїстих, сивих, рогатих, шутих, глухарів, чулок. А я переважно займаюся, серед моїх овець дуже є багато, понад 10 овець чулих. Та це такі, які чулі вівці? Вівці чулі такі, що вуха маленькі мають. Білоголові, чулки білоголові. Одна, друга. Ондовні сплі. Одна, друга. Вівці в середньому себе оплачує. Вона може оплатити себе і ягнятами, і тим, що сиром вона може оплатити приблизно так. Що за половину, в принципі, але то не хочу держати тих уже овець, як колись держали. Чим раз менше овець, кожен рік продають дуже. Не хочуть люди держати, а за вівці тепер копійки платять, якщо продавати. Якщо на люди, то ще може. А так, якщо на машину або куди на заріз, копійки платять за них. Невигідно. Невигідно продавати вівці. Бо 2-3 тисячі можете до Синівки за сир візьмете. А то як ще вівці будуть молока, то залежить дуже з вівцями, куди з ними ходити, де з ними пасти, як вони будуть віосиновані. Чи яка вівці віосинована добре, то та й добре дасть і на весною молока. Аза! Це в мене не є породисті алабаї, піренеї. Це піренея. Обі дівчинки. І то та піренея, що вверху. Кудрі! Коло цих овець, якщо є ще чужі, це потрібна велика відповідальність з ними бути. Їх потрібно пильнувати у день, вони ще не загубили, так само і вночі. Ті собаки підучені, вони вже допомагають, вже вночі вони загавкують, такі чути, що це вночі. Від вовків? Від вовків, вже від вовків допомагають, так би що. Але з часа году, Богу слава, не було нічого, і би не було. Якщо я не доглядів, то я мушу за неї відшкодувати господарям вартість, чи другу, чи свою дати, якщо я не доглядів. Тобто це вже вбиток? Так, якщо я не доглядів. Мусить відповідальним бути. Час на вівці пускати. У пів дев'ятої Києва вони вже мають бути на пасовищі. У восьмій, у пів дев'ятої вони вже мають бути на пасовищі Києва. Хтось отримав, якщо один чоловік, вона повністю руки зв'язані, якщо він із тим пішов вже на осені осинувати чи вже літувати. Літувати трошки інакше, все одно важко. А осинувати вже легше трохи, бо осинуєш внизу, у селі, а літуєш на полонині. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.